вітання. В студії Олександра Литинська. Зі старих часів українці помічали, якщо багацько весною хрущів на дереві, то буде тепле літо. А чи сприятимуть здійсненню прикмети погодні умови найближчої доби середи 10 травня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, термічні показники в західній частині. Вночі 1-3 тепла, у день буде 10-12. Тут хмарність із проясненнями, переважно без опадів. У північній частині очікується теж хмарна з проясненнями метеокартина, місцями пройдуть дрібні дощі. Температура цієї ночі становитиме плюс 2-4, денний максимум – до плюс 11. Ртутні стовпчики термометрів на сході триматимуться упродовж нічних та денних годин в діапазоні від 7 до 14 вище нуля. Мінлива хмарність на більшій частині території відзначиться помірними дощами та подекуди зливами. Хмаритиметься з проясненнями у південній Україні, опади синоптики обіцяють на Херсонщині. У темну пору доби на термометрах 8-9, найвищі денні показники – 16-17 тепла. У Криму протягом ночі температура становитиме плюс 8, у день показники триматимуться в межах 15-16. На півострові мінливо, хмарно, пройдуть дощі невеликої та помірної інтенсивності. Хмарність із проясненнями переважно за відсутності опадів спостерігатиметься над центром країни. Уночі тут 5-6 тепла, в денні години очікується близько 14. 1892 року в Києві розпочався рух вагонів кінної залізниці – конки. Двійко чи трійко коней тягнули вагон металевими рейками. Керував процесом кучер у кашкеті без галунів. У салоні ж вагона працював кондуктор, вдягнений у темно-зелений каптан зі срібними галунами та синім паском. Вартість проїзду за одним із маршрутів – Шулявська площа, Деміївський переїзд – становила 5 копійок. Вагон містив 20-25 місць, а в перший день роботи конка перевезла 10 057 пасажирів. І далі про погоду. Тож над столицею та областю найближчої доби хмаритиметься з проясненнями. Утім, погода збережеться сухою. Ртутні стовпчики триматимуться позначок від 4 тепла вночі до 10-11 в денний час. Вітер північно-західного напрямку швидкістю 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!